Вітаю на моєму каналі. Думаю, вже більшість глядачів бачила, що двигун запрацював трохи краще з новим карбюратором. Ось, до речі, і він. Наскільки я розумію, цей карб від якогось авіамодельного двигуна. А ось і старий. Було багато дискусій, що це карб від двотактного двигуна, і він тут працювати не буде, так як йому потрібні імпульси з картера, як на двотактному двигуні, щоб працював бензонасос. Але тут отвір для роботи бензонасоса знаходиться, можна сказати, прямо в впускному колекторі. Мембрана повинна працювати при перепадах тиску в впускному колекторі, коли відкривається та закривається впускний клапан. Після годин крутіння різних регуляційних гвинтів мені таки не вдалося досягти нормальної роботи двигуна з цим карбом, тому він успішно був демонтований. Ось, до речі, карбюратор, який був встановлений на моєму минулому проекті. Він, можна сказати, майже такий самий, як на тракторі, але на тракторі встановлений карб з більшою пропускною здатністю дифузора. Візуально, думаю, помітно. А зараз йдемо на двір, проведемо тест встановленого карбюратора. Випускна система тимчасово зроблена ось таким чином, так як проблема з маслом поки що нікуди не ділася. І щоб не залити все довкола маслом, було зроблено саме так. Двигун ще не працював. Зараз це швидко виправляємо і робимо перший запуск. Робота двигуна мені вже більше подобається, але забігаючи наперед, це ще не найкращий результат. А зараз переходимо до основної проблеми двигуна, а саме викидування масла у випускний колектор. І щоб усунути цю проблему, доведеться повністю розібрати весь двигун, чим зараз і займемося. Хто не пам'ятає, як виглядала ця проблема, то ось так. Знявши головку двигуна, чесно кажучи, був трохи здивований. Ану, хто шарить по двигунах, з чим пов'язана така картина? Передній циліндр залитий маслом та абсолютно чистий. Задній циліндр теж з маслом, тільки ще плюс шар сажі. Деталі в обох циліндрах 100% абсолютно однакові. Маю на увазі матеріали, діаметри, зазори, допуски і так далі. Карбюратор один. Тобто суміш багата чи бідна йшла однаково на два циліндра. Щось я не розумію, з чим пов'язана така картина.
Нарешті я добрався до потрібних мені пацієнтів. Зараз йдемо до токарного верстата, добре фіксуємо пацієнта, робимо місцеву анестезію та продираємо канавки під додаткові кільця. Один поршень майже готовий. Зробив ось такі маленькі мітки, зараз по ним потрібно буде просвердлити наскрізні отвори. Ось так виглядають поршні в зібраному стані. Кільце, яке зніматиме масло з стінок циліндра, я зробив з компресійного кільця. На камеру не вдалося нормально це зняти, тому я намалював ось такий ескіз. Два верхні це компресійні кільця, а кільце, яке зніматиме масло з стінок циліндра, я зробив з компресійного, вирізавши з нього четвертину. І таку ж саму четвертину вирізав на канавці під кільце, тим самим створивши таку кільцеву порожнину, в якій буде збиратися масло і через отвори буде зливатися в картер двигуна. Спрацює це чи ні, побачимо далі, а мені потрібно тепер зібрати весь двигун назад. Для вас пройшла секунда, для мене півдня, і двигун вже зібраний. І перед тим як спробувати запустити двигун, з'явилася проблема з запалюванням. Коротше, думаю, перед тим як винести це все на двір, щоб там спробувати запустити двигун, думаю, спробую тут в майстерні на декілька секунд запустити. Якщо все норм працює, то виносю на двір і знімаємо відео. Коротше, виявилось який момент. Один із блоків зовсім не працює, а один почало пробивати всередині. Я це все тут крутив, не знаю скільки, запалювання регулював, теж не знаю скільки. Вже клапану кришку зняв подивитись, там, чи клапан не піджаті, чи ще щось, може фази неправильно виставив. Коротше, перекрутив все, що можна, виявилось, що просто не працює. Один модуль зовсім не працює, один датчик перестав працювати, датчик хола. Коротше, мені щось не щастить з цими китайськими модулями запалювання. Це вже я не знаю які, не на цьому проєкті горів ще, а там на інших. Коротше, знімаю це все, замовляю більш за все, що від якогось скутера запалювання, комутатор, катушку, датчик хола, це все поставлю сюди і будемо тоді тестити це все. Ну а поки до мене їде нове запалювання, закінчимо роботу з першою коробкою передач. А саме потрібно виготовити механізм, який буде натискати на диск в корзині зчеплення, тим самим роз'єднувати двигун з першою коробкою передач. Був виготовлений ось такий шток з упорним підшипником. Він проходитиме через первинний вал коробки передач і буде тиснути на ось цей диск. За кадром була виготовлена ще ось така деталь. Зараз до неї припаяємо ось такий циліндрик, який буде тиснути на упорний підшипник.
Шток та важіль, який його натискає, готові. Зараз ще приберу ось цей люфт, щоб не було зайвих звуків, коли це все буде обертатися. Розточу з торця на більший діаметр і вклею алюмінієву вставку з діаметром під шток. Тепер шток легко ходить з мінімальними люфтами. Всі елементи коробки передач готові, збираємо її на герметик та зальємо всередину масло. Перша коробка передач повністю готова. Встановимо її на двигун через декілька хвилин. Тому що зараз приїхав новий комплект запалювання, спершу його встановимо на двигун та подивимося, як він буде працювати. Ці два модулі запалювання вже зняв, адже встановлені два нові. Комутатори стали на місце старих модулів, дві катушки зафіксовані на рамі трактора, а для двох датчиків хола зробив новий кронштейн для їх кріплення на головки двигуна. Все готово для запуску, тому зараз йдемо на двір дивитися, як це все буде працювати.
М'яко кажучи, я в шоці, як класно працює двигун. Холостий хід низький та стабільний. Двигун миттєво реагує на відкриття карба. Ну і можна сказати практично відсутній дим та викидання масла з випускної системи. Як на мене, двигун працює просто ідеально. Зараз встановлюємо першу та другу коробки передач та тестуємо трактор далі. Пружини для зчеплення спочатку візьму ось такі. Якщо їх сили не вистачить, то можна буде їх замінити на більш жорсткіші. Збирати зчеплення на встановленому на рамі трактора двигуні, м'яко кажучи, не дуже зручно. Але вже як є. Знімати двигун з рами в мене бажання зовсім немає. Далі встановлюю диск зчеплення та кришку, яка це все буде утримувати вже за кадром, так як для цього потрібно 3 руки і знімати на камеру просто немає звідки. Зчеплення повністю зібране. Тепер треба попасти центральним штоком та шліцами у відповідні їм місця. Коробка та двигун між собою з'єднані. Зчеплення працює як треба. Можна встановлювати і другу коробку передач. Щоб натискати на важіль зчеплення, є в мене ось такий сервопривід. Встановлюємо його на своє місце. Двигун та 2 коробки передач встановлені та з'єднані між собою. Також підключив до приймача сервопривід карбюратора, зчеплення та 2 сервопривода повороту трактора. Електроніку зараз зібрано тимчасово, просто зробити тест коробок передач. Та й нарешті побачите, як трактор сам буде обертати свою гусянку. Також відразу скажу, що сервопривід на карбюраторі трохи неадекватно буде себе поводити, коли працюватиме система запалювання двигуна, тому стабільного холостого ходу ви далі не побачите. Треба буде цю серву або екранувати, або виносити подалі її від системи запалювання.
Нарешті все готово. Робитиму запуск двигуна з коробками передач вперше, як для себе, так і на камеру. Емоції просто переповнюють, передачі вмикатиму вручну, рук не вистачатиме. Забуватиму натискати зчеплення, буде скрегіт. Коротше, все як на справжньому тракторі. Тут я подумав, вже щось сталося, але це просто закінчився бензин. 40 мл бензину за 3 хвилини наче й не було. Зробив дозаправку і продовжуємо далі.
Ну що ж, друзі, такий результат маємо на даний момент. Як на мене, двигун працює просто ідеально. Холостий хід тримає стабільно. Ну, якщо не враховувати момент, коли йдуть перешкоди від запалювання на серву і вона трохи сходить з розуму. Але це вже виправимо в наступних відео. Або екраную серву, або просто винесу її кудись подалі від цих модулів запалювання. Повноцінний виїзд трактора спробую зробити вже в наступних відео. Чому не зараз? Тому що треба ще перебрати та зібрати з маслом всередині задній міст, і ще немає серв на керування коробками передач. Як ви могли бачити, передачі я вмикав вручну. На такому моменті завершив дану серію. Від вас, як завжди, палець догори та коментар. Ну а на цьому в мене все. До наступних серій.